Вітання, дорогі друзі. З запізненням у нас розпочнеться матч між Родосом і Легіоном. Треба сказати, що через помилку, я так собі розумію, через плутанину, вірніше, яка виникла через те, що сплутались цифри 1 і 5, і 0, мабуть, так можна сказати. Ну, словом, щоб довго не переповідати, через те, що Легіон трішки пізніше виїздив на цей матч, аніж варто було робити. І плюс через те, що додаткові зараз пробки через ремонт Бустряк мосту і інших шляхів. У нас цей матч почнеться із запізненням і триватиме за унікальними правилами по 17 хвилин тайм без тайм-аутів і з мінімальною перервою між таймами. Ну, чекають Легіон, мабуть, свого поповнення. Зараз є тільки Швецов, Шевченко, Кружков і Барахтя. На полі доведеться їм от в такому скороченому дещо складі, в чотирьох, грати за Легіон, хоча в заявці у них, звісно, річ більше людей. А от Родос прибули вчасно, в повному складі, і були готові максимально поліпшити свої показники, свою статистику, заряджені, в усякому разі, на те, щоб добре пограти. Пішли вони на зустріч, з розумінням поставились до цієї ситуації і погодились зіграти от в такому дещо куцому, обрізаному форматі, не зовсім характерному для нашого турніру, вірніше, зовсім не характерному. Але менше з тим, оцей компроміс і дозволить нам хоча б у якійсь формі провести цей матч, замість того, аби просто зарахувати Легіону технічно поразку. Думаю, це завжди цікавіше для всіх і для нас, коментаторів. То тим більше, замість пауз буде майже повноцінний матч. Хай там як, до заявок команд: Андрій Сахно, Михайло Воріжук, Олександр Тичина, Ярослав Кропінніченко, Олег Кропінніченко, Дмитро Максимов, Олексій Єрьоменко і Андрій Макровольський сьогодні є у списку гравців Родоса. Ну а за Легіон має сьогодні відіграти Андрій Швіцов, Даніл Барахтян, Максим Кружков, Матвій Плужник, Олексій Година, Владислав Ніколаєв, Богдан Будніков, Валентин Шевченко і Нікіта Шульга. Я одразу наперед прошу вибачення, якщо я когось із Легіону буду називати не правильно, все-таки вони трошки пізніше прибули, зараз грають в маніжках, і є спроба перша, ну але це повз ворот. І частина з них все-таки в маніжках, я не певен, що у всіх буде форма на той час, коли нам треба буде повноцінно грати, тому можу помилитися, одразу прошу вибачити. Шевченко пробує попресингувати, але, як на мене, це дуже складний до виконання квест, і тому м'яч лишається у Родос. Жук не зовсім притаманній позиції опинився останнім, тут віддає передачу, але все прекрасно бачив там Барахтян. Воріжук. І пробити є перший такий постріл, сильний, але не дуже той точний. Швецов завантажує вперед, Шевченко, втім, не вдається зачепитися. Така жорсткувата боротьба від Кружкова. Шевченко притримує м'яч, помиляється, і от шанс для Тичини. Питання в тому, що ж він далі робитиме з м'ячем. Відпасов другого номера. Знову Олег Кінченко з м'ячем. Назад на Максимова. Дмитро робить закид, ну але там передбачувано перший на м'ячі Швіцов. Шульга перетримує. Є удар. Ну, так. Андрій Сахно просто на вину з ногами грає. Ну, не сказати, що зовсім по-голкіперськи, але і я звик його бачити більше на позиції польового гравця. Ну,
можна як відпустити? Назвати. Ну так потихеньку поповнюються ряди легіонерів і ряди легіону, вірніше. І з часом стане значно легше дихати, хоча починати довелося в доволі скрутних умовах. Вольський подалі туди вперед, але Олегу не вдалося зачепитися, втім м'яч залишається у Родос. Перший там Барахтян на м'ячі, але далі до кінця дотиснути не вдалося. Так, боротьби робив в якось випадку цієї ситуації. Швецов притримує м'яч, вперед на Кружкова, але там перший на м'ячі однозначно буде Ярослав Тритиніченко. Олег Тритиніченко. Власне, Єрьоменко відкривається, але от простору і часу Олексію для роздумів не дали. Швецов забрав цей м'яч. Шульга. Кіта пробує прорватися, вдалося проскочити, є удар, але це повз ворот. Максимов. Вирішив потримати в тонусі Швецова, то занадто далеко вже вийшов із воріт. Лужник. Знову Матвій з м'ячем. Через центр Барахтян повертає назад. Чуга. От вдалося більш-менш нагоду по регіону. Контроль, принаймні, на миті. Побачимо, що з цього вийде. Плужник пробує прорватися сам, але там Мокровольський підчищає. Олег Тетянченко. На дальній нікого немає. От зараз тільки почали з'являтися, але Швецов спокійно перехоплює м'яч. Хороший задум. Шульга, правда, от мені здається, поквапився. Тут. Варіжу. Непоганий спринт, але дихати йому вільно не дають там все ж таки, як не крути. Правда, Михайло залишив м'яч у своїй команді. Що вже маленька перемога. Єрьоменко. Продовжують далі. Лужник. Мокровольський з м'ячем продовжує далі. Єрьоменко. Ну, продовжують стріляти, але не прицільно. Ну, побачимо, чи це така артилерійська пристрілка, чи просто від без виходів стріляють аби куди гравці Родоса. Варіжук тут спробував витиснути максимум для своєї команди і заробляє кутовий. Все-таки там був чір. Швецов побіг за м'ячем, аби виграти, мабуть, час для партнерів, щоб ті могли повернутися. Кровольський. І зрештою Легіон отримує шанс прорватися вперед. Барахтян відпасовує назад. Варіжу. Непогано. Спроба. Як не дивно це мені говорити, але у нас приблизно половина тайму вже позаду. І поки що без забитих. Трошки не очікуємо. Багато боротьби, вдається зачепити за м'яч, скидка туди на фланг. Довго, дуже довго. Єрьоменко встигає просто з'їсти буквально в переносному сенсі цю атаку. Лужник. Ну, не по удар.
Сахно якось так флегматично реагує на такі спроби. Єрьомінко через центр. Тридіняченко, Ярослав. Знайшов класну передачу на Олега, той виходить сам на сам, але Швіцов не втрачав пильності. Плужник пробував щось там витиснути з цього епізоду, але ні. Ну, кажуть гравці, тренерів, що це вже краще. От мені теж здається, що більше схоже на той Родос, до якого я звик, коли більше командних дій. Якісь комбінації проходять. До цього було більше схоже на бийбіж. Арбітр каже, м'яч має належати червоним. Не погоджується з цим Тичина. Через назад вирішили зіграти Швіцов. Завантажує на половину полю суперника. Якісь спроби зачепитись, але доведеться розігрувати аут. Єрьомінко. Ще один аут повторний для легіонерів. Ну, цього разу менш успішний, треба сказати. Варіжу помиляється, здавалося, в простій ситуації і привіз проблем своїй команді. Захно якимсь дивом зміг впоратися. Не знаю я. Шевченко перший тут на м'ячі. От якісь є відверті проблеми зараз в обороні. У Родоса якби це дивно не був прозвучав. Про всяк випадок вирішив перестрахувати Сахно. І це кутовий для Легіона. Простріл. Вережук перший на м'ячі. Кудись туди завантажує в бік воріт. Ну, виходить, справді, далеко Швіцов. Але це не значить, що він полишає ворота на призволяч. Думаю, є в нього досвід, як протидіяти таким закидам. Можливо, це навіть свідома провокація з його боку. Хоча, треба сказати, характеру Андрія доволі такий імпульсивний, гарячковий, як я сказав. І інколи згадується мінімачі, коли він заробляв перебір карток. От ми бачимо перший гол з боку Легіона. Є. Жаль, доведеться мені уточнити, хто ж саме просити третього арбітра нашого, точніше, хто забив, тому що в маніжках мені важко розрізняти, не всіх гравців Легіона ще вивчив, а був це година. Шевченко. Розрулив ситуацію все-таки. Так обернулось це все. Інтригуюче насправді. Я думаю, Родос такого точно не очікували. Тим більше після попереднього туру, де вони в непростому девчому протистоянні, але переграли єдність. Команди доволі такі добре зібрано. Легіон, звісно, доєднався до турніру. Тому турнірних завдань у них немає, мотивації такої величезної, мабуть, теж, але бажання пограти в задоволення і понагравати якісь комбінації у них точно є, і от вони його продемонстрували. Швіцов на годину. Шулька. Назад на Плужника, завантажує вперед, непоганий розіграш, Кружков,
Ну, спроба непогана, плюсик однозначно. За неї класно побачив поле Матвій. Думаю, такий тривожний дзвіночок для Родоса. Варто їм задуматись, можливо, треба швидше шукати свій гол. Тому що у мене особисто таке враження, що перший тайм у нас так може і закінчитися з перевагою Легіону. Одразу ж повертає 13-ті Легіона. Кутовий для легіонерів. Свідка вперед. Трітініченко розганяється. Ох, непогано насправді, але до кінця дотиснути цей епізод не дали. Чульга витримує м'яч. Прорватися так не вдалося Макровоцький. Розганяє контратаку Родоса. Довго з м'ячем знайшов все-таки класну передачу. А тепер треба ефективно закінчити цю атаку. Воріжук прямо в Швецовий пробиває. Ще спроба. От у мене таке враження, що... Ну, не пішла якось гра, принаймні в першому таймі у Родоса. Не знаю чому, можливо, ця затримка їх якось збила з бойового ладу, з налаштування на максимальну продуктивність. Віцов просто на винос і у нас закінчується перший тайм. Ні, вільний удар. Я просто подумав, що вже час вичерпано. Ну, а тепер і справді лунає свист. Ну, тим часом видно, що ексистем вже максимально налаштовується на гру з Сокером. Треба сказати, що в них не такий, у Сокера я маю на увазі, не такий хороший буде сьогодні збір, і тому хочеться витиснути Аяксом максимум з цієї. Насправді, нас лишається, то всього 15 хвилин до, власне, цього матчу. Я так розумію, що він все-таки із невеличким запізненням почнеться. Пора повертатися до гри, кажуть арбітри, у нас і справді є ліміт по часу, на жаль, через те, що сталася така придибаха із початком цього матчу. Ну, але час у Родоса все-таки ще є, щоб налагодити свої дії і якось переконуючи відіграти. Але я впевнений, що Легіон так просто зробити цього не дадуть. Спроба непогана. Втечі не спробував він відкріпитися від опіки. Можливо, зараз буде ще один такий ривок. Дуже довго Макровоцький там роздумав, знайшов все-таки цей пас. Ну, але Шульга без проблем блокує цей удар.
І ні, все-таки не вдається. Заштовхнувати. Кутовий. Постріл. Кудись туди, назад. Змушений відпасувати зараз Родас. Тут же підключає навіть Сахна. Спитки вперед. Будникова. Шульга на Будникова. Його збивають. Звісно, річ. Крики є. Верніше, він впав, я би так сказав. Зараз Швіцов отримує гірчичник. Ну, от я про те, що я, власне, і казав. Запальнюється характер Андрія, він коли заважає. Йому максимально холоднокровно дограти, не підводити свою команду. Ну, темперамент гарячий. Покровольський. Через назад, тут Сахно навіть не встиг зреагувати на цей епізод. І хороший шанс насправді забивати. Барахтян там класно підіграв, хоча і підказував йому. Година, що він мав останнім відіграти. Ні, не дотягується там будь-яка до цього м'яча. Контроль знову переходить до Родаса. Причина. Центр. І ні, так, просто прорватися не вдається. Лужник. Шульга притримує через центр на Барахтяна, але далі справа не пішла. Правда, Даніїл і відпрацьовує в цьому епізоді. Непогано, в принципі, розіграш. Ну от, схоже мені це чимось на якийсь, я не знаю, тренувальний бій для Легіона, в тому плані, що шукають вони якісь такі комбінації, награють щось, не видно якогось такого величезного напрягу, але, звісно, викладають. Вперед. Родина. Шульга. Центр. Ну, тут, звісно, річ прозвучить свисток. От незадоволений Варіжук, от мені здається, його якраз виразом буде підсумовано. Всі емоції Родоса. Які зараз є. Щось пішло з цим матчем не так від самого початку. І далі гра продовжує не як вийти. Хороша спроба. Ну і зараз знову спробують додати роботу Сахну. Ну, цього разу це трошки простіше. Єрмоленко просить подати швидше м'яч. Все-таки мінімальна перевага на боці легіонерів. Хороше перехоплення від Варіжука. Одразу ж Михайло розганяє контратаку своєї команди. Відпасовує далі. Ну, що ж там відбулося зараз? Ну, в попередній грі за такі виходи голкіпер отримав від арбітрів дві жовті картки. Варіжу. Максимально
максимально емоційно реагую на цей епізод. Ріжу, хоча мені здається, провини Третьянченка величезної там не було. Знову Михайло із м'ячем. Єрьомінко. Олексій притримує м'яч на Максимова. Пробую Бережук там відчепитися від опіки, так і є, але от питання в тому, що з такого кута важко щось конструктивне придумати. Да. Знайшов все-таки удар, але це, звісно, річ повз. Сімов. Хороша спроба, насправді, ну, але Швіцов там, я думаю, все-таки прикрив би той кут. Багато боротьби. Дуже швидко Шевченко розігрує цей стандарт. От Валентин вже на іншому фланзі опинився. Треба бути максимально корисним для рухви. Ось така помарка, але і Родосу зачепити за м'яч то не вдалося. І спроба Ворохтяна. Справжня косорубка почалась біля готового прапорця і продовжилась далі. Хай там як м'яч зараз у Родоса. Єрьомінко, ну, передбачено до суперників, тому без проблем вдалося забрати. Лужник. Ні, не пас вперед. Ну, задом непоганий, мені особисто сподобався, але от до кінця не пішов там Олексій чомусь. Кривольський. Прокинути так просто не вдасться. Тичина. Знайшов пас на Мережука, той пробиває, але Швіцов тут непохитний. Ну, не знаю, не знаю. Ці Мокровольський там емоційно реагує, і його можна зрозуміти, все-таки через пас було б теоретично простіше забити гол в цій ситуації. Чина. Ні, там зачепитись не вдалося. Лужник. Сіліх не дає розігнати атаку. Швіцов. Завантажу подалі вперед. Лужник. Небезпечно Тичина, як на мене, грав, але Варіжук вдається зачепитися, продовжує далі на Олега Третьянченка. Той трошки поспішив з передачею, але Михайлу вдалося випутатися. Схоже, сили пішли саме на те, щоб зачепити за цей м'яч і на прицільний постріл. Ресурсу банально не вистачить. Брахтян, ну вже встигне, ну, до м'яча добігти то встиг, але зупинити його вже ні. Варіжук забиває все-таки гол Родоса, ну і ми бачимо, як він емоційно реагує, дуже напружено, якось вимучено дався цей перший м'яч, але ось він є і, можливо, далі буде трошки легше. Маю на увазі Родос. Хоча я, чесно кажучи, не впевнений, тому що Легіон сьогодні якийсь максимально непоступливий і старається купу проблем створити опонентам. І мені здається, доволі успішно їм сьогодні це вдається. Будніков далі. Цього явно не досить. Кривольський кидає кудись туди вперед. Проходить все-таки ця передача, але Третьянченко сам на сам. Але переграти Швіцова не зміг. Хороше перехоплення від Тичини. І тут уже гол. Ну, от, власне, те, що треба було, як мені здається, Родосу. Просто забити оцей перший, далі прорватися. Невезіння.
2-1. Тепер вони ведуть сині в рахунку, і, можливо, їм стане значно простіше відігравати. Бережу. А от другий раз поспіль вже перехопити не вдалося. Правда, Тичина тут зіграв надзвичайно просто, але ефективно, як бачу. Будніков. Ну так прорватися буде дуже важко. Бережук. Ні, тут допомагав собі руками. Допомагав собі руками, насправді, цьому зіткненню. Година. І, звісно, цей стик може бути неприємний для Бережука. Він, схоже, більше неприємно через те, що... За нецензурну лексику. Дві жовтих картки Бережуку за нецензурну лексику. Штангу влучає. Тичина насправді дуже близько. Зараз Тородос в меншості був змушений грати. І це, звісно, річ неприємна. Думаю, що тут вже перебори. З емоціями. Людина. Тут гра була в м'яч, каже арбітер. Ну, а Тичина не встигне. Вона на цю передачу максимально емоційно реагує. Олександр. Вперед. Будніков. Проходить все-таки цей пас, як і неочікувано це б не було, але Олег Терпінченко ефективно грає на винос. Кривольський вирішив взяти гру на себе, це неочікувано спрацьовує, але тут з ударом трошки прогадав. Насправді. Ну, тут відверто з поля насправді Будніков вводив. Я не знаю, чому виникають тут питання. Ніже, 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 руки, ніже. Права рука, права. Ніжмо, перегра. Тичина. Всім пробує сам прорватися. Дистанції, Дар'я Швіцова спробує підключати зараз п'ятого легіону. Тихенько ми так підбираємось насправді до ендшпілю, до моменту завершення гри. Час, в принципі, то ще є насправді зрівняти рахунок, але тут багато залежить ще від дій Родос. Поки не сказати, що дуже продуктивними. Ну, крім того, єдиного забитого гола були атаки. Тут пролунався такий свисток, де Сахно змушений полежати на зоні. Триває там суперечка арбітра і Швіцова. Чи Дерніченко, Ярослав, перепрошую, не досить таки зачепити. Бережук продовжує там коментувати. Ну, я розумію, Михайло в чомусь накопичилось, багато негативу в нього за цю гру. Але, звісно, це не привід так зловживати нецензурною лексикою. Швіцов. Передача, але все-таки проходить Плужник. Далі на фланг, на Швіцова. Андрій зміщується, пробиває. Сахно переводить гру в ВАВ.
Тичина продовжує далі на Олега Тартініченка. Тому вдається класно пробратися. Удар в бік воріт. І це гол. Ось фінальна крапка. Мабуть, в цьому матчі, я думаю, часу банально не вистачить. Хороше перехоплення. Але от далі справа не пішла. Тартініченко. Тримає м'яч, ну, знайшов все-таки передачу на Шульгу, але Тичина там максимально якось так на ажіотажі, я би так сказав. Дограв цей епізод і витиснув, вау. Вперед, ну, на перший Барахтян на м'ячі, на Шульгу, одразу ж далі Тичина. Ну, Тартініченко, ну, тут Даніл підчищає. Незграбна передача, Олексій Шевченко забирає м'яч, розганяється. Година. Якийсь такий сумбур. Зараз в атаці Швіцов пробує сам прорватися, ну це авантюра чистої води, якщо чесно. Олег Тартініченко виходить на вільний простір і насправді може забивати ще один гол, що, власне, він і робить. Інколи за імпульсивність доводиться платити. І от мені здається, зараз Швіцов створив своїми діями там на фланзі якраз більше проблем, аніж... аніж конструктиву. Лічені секунди у нас насправді залишається до фінального свистка. Я не думаю, що за рахунку 4-1 Хуху вдається все таки забити тут годині. Якось так неохайно вибрав позицію в цьому епізоді Сахно, будемо відвертими. Ну і лунає фінальний свисток. Перемога Родоса.